Мене звуть Ірма, я з міста Хіхон, що в іспанській Астурії. В дитинстві ми вивчали історію як предмет у школі. Він бував трохи нудний. Одного дня мені трапилася програма під назвою «Колись давно людина» на першому каналі Іспанії. Вона подавала історію цікаво і весело. Там були факти та імена, а ще, як люди жили в минулому. Порівняно з тим, як живемо зараз ми. Зрештою, я вступила на факультет історії. В університеті я познайомилася з іншими студентами, які теж дивилися програму «Колись давно людина», і яких вона надихнула так само, як і мене. This message is brought to you by the European Broadcasting Union and RTE. Every day, millions of people across Europe are inspired by public service media. Find out more about their stories at keepmediagood.ie.